Щоб ранок був бадьорим, треба розпочинати його зі спорту. Якщо не займатися ним, то хоча б про нього поговорити. Так, я думаю, що спортивний настрій обов'язково буде гарантований. Сьогодні будемо говорити про спорт. У гості до нас завітали Олександр Левченко, чемпіон України з боксу 2018 серед юнаків, та його тренер Валерій Вишньов, тренер комплексної обласної ДЮСШ «Спартак», головний тренер Федерації боксу у Закарпатській області. Так, доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну що, є настрій на сьогодні? Так. Розмовляти будеш багато. Так. Так, ви до нас прийшли не з пустими руками, а із перемогою і головним доказом цієї перемоги. Скажіть, будь ласка, з якого... Ну, повернулися з чемпіонату. Де він проходив, як проходив, коли проходив? Проходив в місті Бердянськ, Запорізька область. З 12 лютого по 18. Угу. Так довго? Так. Тобто там декілька етапів було, наскільки ми розуміємо? Ні, це фінальна частина змагань, вона просто була розбита на 6 днів. За цей час вони всі провели по 4 бої. От. І усіх 4 Олександр виграв, став чемпіоном у своїй вазі. Вітаємо. Дуже класно, дякую. Вітаємо. Так, як до цієї перемоги ти йшов? Які в тебе були емоції? З ким було найважче битися? Якого суперника найбільше запам'ятав? Ну, перший поєдинок я з Вишем був на голову. Ну, було важко, але я здолав його. Потім другий поєдинок, на мою думку, був найважкіший. Чому? Суперник був досвідчений, але ну, я переміг його. Кандидатом майстра спорту. Так. Потім третій поєдинок я зі Львовським був. Я вже з ним боксував, я переміг. Потім і четвертий поєдинок з Донецька, хлопчик. Ну, було важко, але я здала його. А ти кажеш нам, що він був досвідчений, але наскільки ми чули поза кадром, тебе також вже немалий досвід. Займаєшся із садочком? Садочком, так, так. Так. Скільки років займаєшся і чи пам'ятаєш чому? Займаюсь 7 або 6 років вже. Це досить довгий період. Почав займатися, тому що мій брат почав займатися, і я якби... За ним пішов. А яке це змагання у твоєму житті за кількістю? Друге. Всього друге? Ну, чемпіонат України другий. Ні, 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 ні. Взагалі, це ми... другий чемпіонат України. Так. У нього. Ага, а виграв ти його вперше? Один раз став третій. На першому був третім. Ну, це теж дуже круто. А які якості тобі дає бокс? Тому що ми поза кадром жартували про те, що треба вміти боксувати, щоб когось побити. А ми сказали, що ні, треба вміти захищатися. Так, і, ну, як сказати, я нікого там не ображаю. Я просто виграю. Ну, якщо хтось мене образить, то спочатку я розмовляю, а потім вже... Ну, правильно, це правильно. Ну, взагалі, коли там діти не займаються професійно якимось видом спорту, то вони дуже легко можуть почати битися, тому що це діти. А чи робите настанови своїм учням, що не можна битися просто так? Тобто, напевно, мені здається, коли людина професійний боксер, вона в останню чергу вже доходить до кулаків. Ну, перш за все, ви розумієте, що тренер – це не тільки тренер, що вчить йому якийсь професійним навикам спортивним. Це перш за все вихователь. Ну і правильно це поводити, шанувати людину сторонню, не обіжати, це перш за все. Він не повинен вихвалятися, що він займає, що він може. Це треба... Скривати, бути скромно, вести себе. Так. Ну, звичайно, скільки питань, тому що ми вже сьогодні поза кадром зачепили тему і Роберта Мартона, який також є вашим учнем, і він досяг дуже високого рівня. Чи можете порівняти рівень боксу в Закарпатській області з іншими областями? Ух ти, ну, яке питання, я ж сама задала. Що стосується рівня боксу, я вам скажу одне. От, можна привести, щоб порівняти. Ви навіть самі це зробите. Значить, я приведу таку невеличку статистику щодо цього чемпіонату України, який щойно відбувся. Значить,
щоб попасти на цю фінальну частину змагань, треба було мало того, що виграти чемпіонат області, стати першим в області, треба було ще виграти зональний чемпіонат України. Україна вся поділена на 8 зон. Ого, в кожній зоні проводиться свій чемпіонат. Ну, то входять деякі там області, в регіон. От. В нашу зону західну входить Івано-Франківська, Чернівецька, Львівська і Закарпатська. От. І щоб попасти на цю фінальну частину, треба стати як мінімум фіналістом чемпіонату зони, зонального чемпіонату України. Значить, ми зональний чемпіонат відбувся в Чернівцях. Значить, всього у цій віковій групі 20 вагових категорій. У нас тільки п'ятеро попало у фінальну частину. Тобто у нас було небагато. Я вам скажу, значить, львів'яни виставили на цей чемпіонат у Бердянськ 13 чоловік, Івано-Франківськ 8, Чинівці і ми по 5. Бачите, скільки поїхали із західної зони. Значить, у нас одне перше, одне друге місце, це він чемпіон, і друге місце зайняв хлопчик із Щопа Мага Дмитро. От. У Івано-Франківська, де було 8 чоловік, одне перше і два третіх, тобто у них другого нема. Тобто у фіналі всього було 3 чоловіка з західної зони, один з Івано-Франківська і два з Закарпаття. Класно. Чи львів'яни виставили 13 чоловік, у них тільки 4 бронзових нагороди, не один не пройшов у фінал. Чи не всі взагалі лишилися без перемог. Тобто у західній зоні, скажімо так, найбільш якісною командою виступила, це була наша закарпатська збірна. Ну, наших 5, як кажуть, чудова п'ятірка. Ну, ви нам відповіли, що рівень високий. Вже досить високий. Раніше закарпатці були як проходний етап. Вони знали, щоб пройти у слідуюче коло змагань, треба було та поставити з закарпатцями, а вони трошки слабіші. А тепер уже мало хто хоче з закарпатцями зустрічатися на ранніх стадіях змагань. Уже хочуть там, з ними хай трошки далі, бо вони можуть сюрприз преподносить. Питання до тебе, Олександр. Як часто ти тренуєшся? Кожен день, крім неділі. І тепер зрозуміло, чому рівень такий. Ну, це, напевно, надзвичайно складно. Це відмовлятися взагалі від усього у житті, щоб у житті був бокс. Ні, ну, я можу іноді там піти погуляти, але на тренування треба ходити. А скільки триває тренування? 2 години. 2 години, і ти ще навчаєшся? Чи це не заважає? В школу не ходиш, так? Це інша проблема навчання. Трошки буває так, що, розумієте, зараз виходить так, що, дивіться, дорога туди, а це 1500 кілометрів до Бердянська, це ми більше як добу їхали туди, добу звідти, 8 днів там, розумієте, 10 днів він вже пропустив, розумієте. А зараз він, як він став чемпіоном України, він попадає у збірну України. Збірна України у травні місяці прийме участь у чемпіонаті Європи, який буде у Болгарії, Румунії буде відбуватися. Тобто він має шанс попасти в основний склад і поїхати туди. Ну, щоб попасти, треба пройти цілий етап підготовки. Одні збори, другі збори, які відбіркові бої. Це кожен місяць, як мінімум, 2 тижні буде от, квітень, травень, от, ці, от, березень, квітень, травень. В кожному місяці, як мінімум, 2 тижні його не буде в школі. Ну от треба якось, знаєте. Ти передавай потім там з телевізора привіт. Ну, взагалі викладачі нормально, вчителі до цього ставляться лояльно? Ну, я так думаю, що зрозуміло, що вони у нього вимагають якийсь рівень. Або це є, і вони і пишаються таким хлопчиком, тому що він їхній школі все ж таки честь привносить. Так що. Ну так, а дивися, виграв ти чемпіонат України. Яка мета далі? Чемпіонат Європи. А потім світу. Так. По стопах Роберта Мартина. А справді, хто в тебе кумир? Мені цікаво. Ломаченко. Ого. А чи ти вже знайомий з якимось відомим боксером? З Ломаченком. Кличко і Усік. Ого. Де ти з ними познайомився? Мені цікаво, куди гнати? На чемпіонатах. Це ж логічно, не на дискотеці. Чемпіонат України нас служить. Вони приїжджали і Усі, і Кличко. Ну, і бачиш. Клас. А для вас особисто, що це значить перемога кожного вашого учня?
Ну, от коли учень перемагає, я за, знаєте, у мене зразу така мисль, така, значить, я вже думаю, мабуть, все ж таки не зря живу на світі, як кажуть. От і все, що. Так. Скільки років ви вже в цьому спорті? Ой, більше як 30 років. Ну, це, я почав тренувати з 83-го року, тут приїхав Мукачево, трошечки так, помало. Я пам'ятаю, коротше, вся історія від 83-го року і по нинішній день, вона, як кажуть, пройшла через мене. Тобто я знаю всіх колишніх спортсменів, які колись десь... Зрозуміло, що такі, що приходять на день-два, я їх не пам'ятаю, а ті, що показують результати, десь виступають, вони всі прийшли через мене. Чи не забувають про вас? Ні, не забуваю. Ну, а ви сказали, до речі, що Олександр займається із дитячого садочка. Так. Це нормальна практика дітей віддавати в такому ранньому віці до спорт такий? Ну, у вас зразу така асоціація виникає. Бити, так, це удар, це боляче. Ні, чому? Що ви думаєте, що бокс – це все, там б'ють, там голова, ні. У такому віці ці заняття, вони приймають гру, вони як гра, розумієте? Я роблю їм якісь конкурси, я роблю їм якісь, а ну, ручка, ножка, так і сяк, вони граються, розумієте? Для них це бокс починається вже після 10 років, коли вони готуються, тому що вже у 12-річному році, от, до речі, йому 12 років, 13 виповниться тільки влітку. А він боксував із хлопцями по 14 років, які більше як на рік старші за нього. І ще хочу додати, що він був найменший. Мало того, що він наймолодший, він ще був найменший. Всі вони до нього, ну як вам сказати, всі вони до нього виходили просто, як кажу, була грубка така. Так. От. А чому я кажу, що розум потрібен боксеру? А він боксирує. Він не рубається, як кажуть, так от вже професіональний боксер, він не рубається, він боксирує, він обігрує суперника. Перший бій судило 3 судді, 3-0 на його користь. Другий бій з кандидатом у майстри спорту, Мартиросяном із Хмельницького, 3-0 в його пользу. Другий півфінальний бій з Сільвовяним, 5-0. І фінальний бій знову 5-0. Тобто із 16 суддів, які обслуговували його бої, 4 бої, не один не віддав перемогу його супернику. Всі віддавали йому те, що він просто перегравав, от як це робить Усік, і ми сподіваємось, в бою з Гасієвим він це покаже. Він перегравав, він перебоксирував свого суперника. Що він робив? Молодець. А коли ти боксував, які в тебе думки були? Чи були якісь взагалі думки, які не стосувалися безпосередньо? Ні, я думав лише про бій і все. Правильно, треба сконцентрувати свою увагу на чомусь одному. А не думати, зараз прийду додому, поїм. А чи загравалася думка, що ой, щось іде не так, я можу програти? Ні. Угу. А взагалі, а як потрібно себе налаштовувати? Можливо, ти нам скажеш, що... чи думав ти перед тим, як поїхати на бій, чи уявляв ти себе вже переможцем? Ми просто також готуємось, так, бачиш, так, до бою. Так, коли я готувався до фінального бою, коли розминався, то я вже якби представляв, як я буду чемпіоном України. А, клас. Потім, головне, потрібно настроїтись добре на бій. Головне, ну, говорити, що я виграю, а якщо будеш казати, що ти програєш, то... Тобто, треба налаштовувати себе на думку, що ти переможеш. Думки матеріальні, як то кажуть. Ну, ви розумієте, що поруч з ним завжди є тренер, поруч з ним є друзі по команді, які допомагають йому психологічно налаштуватися на бій, розумієте? І тому йому, якщо щось не так, один тренер, два секунданти завжди підскажуть, що треба робити у цьому випадку, що. Так що, а він, у нього така, значить, властивість особисто, що він, значить, він слухає. Він думає, він слухає і виконує. Оце це дуже добре. Це важливо, бо є такі, знаєте, спортсмени, що їм кажеш, а він собі от своє накрутив. І перед рубатися, йому підказуєш, що треба робити. Не слухає, робить своє. От. А він слухає, думає. Тобто з ним легко він працювати. Як губка. Ну,
Такий вік. А чи була така практика у вашому житті, що приходили хлопці старшого віку? І чи приймаєте ви їх, чи займаєтеся з ними? У мене, це воно, і тепер у мене є такі хлопці. Ні, приходять. Що лише от прийшли, ніколи не займалися, там років 14 вирішили займатися. Тобто це нормально? Це нормально. Угу. Ну, кожен приходить в бокс по-своєму, у кожного свій шлях. Я вам скажу, Олександр Усік, це наша зірка, він почав займатися боксом у 15 років. Але до цього займався футболом, тобто спортом. Ну, це інша справа, так, да. Всіх ну, хтось ну, займався. Футбол, я пам'ятаю, я вам скажу так, я пам'ятаю такого, що за часів Радянського Союзу з Воронежа був один боксер в тяжелому весі. Вот. Він, значить, я просто вже трошечки забув прізвище його. Потім він прийшов в бокс 20 років, у 25 став чемпіоном, переможцем Кубка світу і абсолютним чемпіоном Радянського Союзу. У 20 років прийшов. Це бокс. Талант просто. Талант, да, да, так. Так, хіст до цього є. Дякуємо дуже гарно, що сьогодні завітали до нас. Можливо, наостанок щось побажаєте нашим краянам. Я побажаю всім, щоб займалися спортом, і особливо хлопцям, не бійтеся, йдіть у бокс. І це справжній чоловічий від спорту, він в житті тільки допомагає. Ніякої шкоди не робить. Що ти побажаєш нашим краям? Я хотів подякувати тренерам. Подякуй. Дякую. І ще хотів подякувати дуже брату своєму. Він мене підтримує, дзвонив мені кожен день, мамі і тату. А ще я приєднаюсь. Я хотів перш за все подякувати нашій федерації, нашому президенту Андрію Стрижаку, віце-президенту Михайлу Данилу і очільнику нашої федерації Мукачевської Сережі Плоскині, тому що завдяки їм, її особливо матеріальній фінансовій допомозі, стала ця поїздка стала реальністю, тому що ви собі можете уявити, ми їхали поїздом, дві пересадки на трьох поїздах, дуже важко, дуже далеко, великі гроші, ну вони знайшли їх і командірували. Я думаю, що якщо вони будуть нас підтримувати, отак от, думаю, що Сашко може і в Болгарії вийде під українським прапором на чемпіонаті Європи. Круто. Ну, ми бажаємо, щоб це дійсно стало правдою, щоб так і відбулося. І тоді ми чекаємо вас знову до нас в гості і розказати про все. І з новими перемогами. Так, звичайно. Дякую. Дякую. Так, а ми будемо рухатися далі. Буквально за декілька хвилин повернемося, тому не перемикайте.